Всім привіт! В ефірі «Молодіжний клуб» – програма для активних, молодих та успішних. Якщо ви хочете перемагати та досягати цілей, то наша програма саме для вас. Отже, сьогодні, друзі, ми познайомимось з дуже цікавими людьми, які допомагають Миколаєву організувати День Святого Миколая. Отож, які справжні дива готуються у нашому місті, дізнаємо саме зараз завдяки нашим гостям. Вітаю вас! Привіт! А сьогодні у мене в гостях Олена Дяченко. Також сьогодні у мене в гостях Соломія Гребеняк, яка є ментором Української академії лідерства. Ну і, звичайно, студенти Української академії лідерства – це Софія, яка є студенткою Української академії лідерства, та Роман. Вітаю вас! Що ж, друзі, ви завітали до мене дійсно з такого чудового приводу, я б навіть сказала, казкового. Тому що в Миколаєві планується дуже багато різних цікавих заходів, саме приурочених до Дня Святого Миколая, що є дуже символічним для нашого міста. І я хотіла перш за все запитати з приводу одного цікавого заходу, який називається «День несподіваного щастя», який організовує Олена, і їй також допомагає дуже велика команда. Олена, розкажи, будь ласка, більш детальніше про цей захід, навіть я б сказала, свято таке, яке ви плануєте дарувати діткам, які зараз знаходяться у лікарнях. Так. Цей проєкт виник рік тому. Я була Миколайчиком на День Святого Миколая. Я є соорганізатором цього проєкту завдяки також іншим активним громадянам нашого міста. От. І я зрозуміла, що до звичайних дітей, звичайної лікарні, коли вони захворіли, Миколай чомусь не заходив минулого року. Він був завжди і всюди. І в цьому році завдяки допомозі спонсорів, меценатів нашого проєкту, яких я знайшла завдяки знайомим та друзям, попросила в них допомоги, і в нашому місті в цьому році до кожної лікарні зайде Святий Миколай. А щоб він зміг зайти всюди, я запросила цих чудових студентів, і в них також виник проєкт. Так, виник проєкт. Ось це мозг, який надихнув інших студентів, їх всього 40 осіб. От, і ну, про свою концепцію вони вже скажуть, мабуть, самі. Розкажіть, будь ласка, яка у вас виникла ще концепція з приводу проєктів, які стосуються Дня Святого Миколаєва? Я так розумію, що крім Дня несподіваного щастя, планується ще декілька проєктів, і один з яких – організовуєте саме ви. Розкажіть, будь ласка, про це більш детальніше. Так, проект називається «Слідами Святого Миколая». Миколаїв – це є найбільше місто у світі, покровителем якого є Святий Миколай. І в нас, власне, прийшла ідея, щоб донести більше інформації про Миколая до дітей і до просто до мешканців міста. Тому ми вирішили сконцентруватися на двох групах – перший, другий клас і старші класи. Перші-другі класи ми будемо проводити їм всякі лекції, розказувати історії про Святого Миколая. Ми будемо проводити з ними різні ігри, квести. А старші класи ми попросимо, щоб вони нам допомагали робити подарунки для цих дітей. Ми попросимо їх прийти до нас до академії. У нас така буде своєрідна майстерня Святого Миколая. Тому будемо робити, готувати подарунки. І тому просимо всіх небайдужих, хто хоче або може допомогти, приходити до нас. Ми зрозуміли, що діти є найбільшим рушієм змін, і треба до них приходити і їм це доносити, бо якщо будуть знати діти, будуть знати і батьки. І саме повірити у цю казку можуть лише діти. Тому ми приходитимемо до школярів, звичайних перших-других класів, які хочуть отримати цю казку і хочуть знати, як відбувається це все таїнство, бо це насправді є такою дуже магічною історією. А також приходити до сиротинців і до лікарень, щоб з ними займатися протягом тижня. Тобто це буде проєкт, який не буде відбуватися лише в День Святого Миколая, а підготовка до Дня Святого Миколая. З 12 по 19 число будуть відбуватися такі відвідини дітей у школах і у дитячих будинках якраз нашого району, Жовтневого, де ми зараз є, де наша академія. І ми будемо з ними займатися. У нас будуть з ними різні такі творчі заняття, майстерки, будемо майструвати різні, тобто робити руками свої якісь вироби,
учнями. Також будуть співи, вчити багато пісень до Миколая, бо їх існує безліч, писати листи до Миколая, також дізнаватися багато історій, бо їх також багато є. І це може сказати Софійка, вона займається в нас програмою, яка буде спланована. Так, розкажи, будь ласка, яка саме програма планується, що ви плануєте взагалі робити? І мені також дуже цікаво дізнатися, які саме ви плануєте робити подаруночки, який хендмейд буде приходити? Як вже сказала Соломія, ми плануємо протягом тижня ходити до дітей в школи, в дитячі будинки, в лікарні з програмою. Це буде кожного дня програма приблизно на 2-3 години. І ми хочемо зробити акцент саме на тому, що Святий Миколай – це він був добродійником, він робив добрі справи. І День Святого Миколая – це не тільки подарунки, не тільки отримати подарунок, а комусь зробити добро і подарувати комусь частинку себе. Тобто ми будемо з дітьми, ми зробимо такий, можна сказати, щоденник добрих справ. Вони будуть розказувати про свої добрі справи, просто розуміти, що вони це роблять, і розуміти, що коли ти робиш добру справу, ти не тільки робиш приємне тій людині, також ти збагачуєшся і потім отримаєш сторицю. Так, то кожного дня в нас ми будемо співати, ми будемо майструвати, у нас будуть різні спортивні ігри. Тобто ми хочемо зробити таке навчання через гру. Через якісь, навіть коли вони будуть майструвати, розказувати якісь історії, говорити з дітьми і так готуватися до Дня Миколая. Тобто це буде така дійсно інтерактивна підготовка, яка також допоможе і дітям старших більш класів залучитись до цього. Так, це дуже цікаво. А о котрій годині можна до вас вже приходити? Я думаю, що про це потрібно анонсувати, тому що це вже незабаром, досить скоро, вже через тиждень. Я думаю, що у ваші двері будуть стукати безліч миколаївців, які будуть прагнути приєднатися до ряду таких помічників Святого Миколая і відвідати майстерню Святого Миколая в Українській академії лідерства, так, нашому Жовтневому корабельному районі. Тому розкажіть, будь ласка, коли саме можна вже до вас приєднатися? Звернулись до мене студенти, я сьогодні була в них у гостях вкотре, і вони сказали, що їм потрібні костюми, бо 19-го вони дитяче відділення відвідають, так? Там будуть подарунки, які ми вже приготували. Тобто це смаколики, потім це буде лист такий, да, чарівний лист, і ще буде сік. Ну, це щоб дітям, бо Миколай завжди, якщо ви знаєте, самий перший подарунок від Святого Миколая це було яблунь. Плод яблука. Так, яблуко, звичайне яблуко. Він приходив дітям, тоді не завжди у всіх були цукерки, і дарував яблуки. От, потім пішли, от як як запропонували студенти УАЛ, будуть фетрові іграшки та будуть ще хендмейд дуже ялинкові такі шикарні прикраси. Секрет. Це секрет. Так, маленький анонс. Це будуть відвідини. Ми запросили також представників медіа, щоб могли діти побачити, котрі не встигнуть потрапити. Вони зможуть побачити, може їм сподобається це, і вони власноруч вдома це зможуть зробити. Так? Я звернулася по допомогу. Це в нас є Олена Шустра, і вона зробила так скажемо, подію у Фейсбуці, бо Фейсбук – це вже не домашня сторінка. Шукаємо спонсорів, меценатів, звернулися до Миколая Капацини про допомогу, а також до Ірини Скворцової, це Урбан Миколаїв. Вони вже роблять майстер-класи, але ми звернулися, щоб вони підрахували, скільки матеріалу, бо в дітей буде сюрприз. Ще такого ще ніхто не робив, це креатив. От це вони зараз вам розкажуть, але скажу, що вже завтра Ірина мені передасть матеріал, і я піду до власниці мережі «Ідея», до власників, і буду розмовляти не безпосередньо з Оленою, це меланж, ну, там, де всякі оці штучки такі цікаві, які знадобляться студентам. Так, давайте я відповім на це питання. Коли всі можуть до нас завітати? Ми починаємо наш проект 12
до 19, відповідно до самого Дня Миколая, і залучаємо всіх охочих старшокласників, батьків, людей, які небайдужі, приходити до нас на вечірню програму о 19 годині. Ми збираємо всіх в себе і будемо майструвати в нашому районі, в нашому корабельному районі, всіх охочих запрошуємо, і будемо робити майстерки, у нас буде какао, будуть якісь печиво, солодощі, або запрошуємо всіх до нас на вечерю о 18 годині. Тобто це буде така вечірня пригода кожного дня. А ще вони сказали, і мені дуже сподобалась ця як фраза, так? Вони сказали, що подарунок від старших молодшим, тобто це від серця руками дитини до іншої, через руки до серця іншої дитини. І чому хочу сказати, чому саме по лікарням Святий Миколай буде ходити, так? Або по іншим закладам. Так. Тому що діти, вони краще розвиваються, стають добрішими, і світ навколо починає сонце сяяти краще, так, гріти тепліше. Тому що якщо йде таке, знаєте, як від щирого серця таке... Тепло. Тепло, так. І ще хотіла сказати, якщо ви не знаєте, запитати вас, чи знаєте ви, чим відрізняється дитина від дорослого? Чим відрізняється? Так, от бистро. Ну, щирістю. Щирістю. Дивіться, дитина вірує в чудо, в свято, а дорослий саме знає, як це свято зробити. Тому завдяки оцим листівкам і вашим подарункам діти зможуть написати своє бажання на цій чарівній листівці. І це бажання Святий Миколай обов'язково до Нового року виправить, ну, тобто зробить. А є ще вже команда така активних помічників Святого Миколая, які будуть ці подарунки вже втілювати в життя? Ну, ось дивіться, ми хочемо, у нас же великий проєкт, тобто проєкт «День несподіваного щастя», «Слідами Святого Миколая». Це діти великого нашого миколаївського проєкту «До Миколаїв Миколаїв», який хоче привабити. От ви знаєте, ви приїжджаєте до Києва, ви купуєте київський торт, так? А якщо ви приїжджаєте 1 квітня до Одеси, це юморина, так? А в Миколаєві, в місті, да? Покровителем якого є Святий Миколай, буде таке чудове свято, яке вже 3 роки активні містяни міста, так, розвивають. Нам допомагає і міська рада, і облрада, і культура йде на зустріч. Тобто і самі містяни активізувались. І запрошуємо всіх саме 19-го до Миколаїв-Миколаїв. Робимо дива заради наших дітей, заради нас. Це дуже гарна ініціатива. Я дуже рада, що в Миколаєві з'являється ще більше активних, креативних людей. І мені дуже приємно, що саме у Миколаєві також була відкрита Українська академія лідерства. І тепер 40 активних студентів постійно працюють для того, щоб наше місто, наша Миколаївська область ставала ще кращою і кращою. А також є такі чудові експерти, ментори, які також допомагають творити ці дива студентам Української академії лідерства. Це дуже гарна ініціатива. Розкажіть, будь ласка, ще трошечки більш детальніше з приводу проєкту «Слідами Святого Миколая». Взагалі, як у вас виникла така ідея його створити? Можливо, це якісь є цікавинки з приводу того, як ви зібралися з вашою такою креативною групою. Я знаю, що у вас дуже багато креативних людей, всі 40, плюс менторів, тому приблизно 50. Всі будуть приймати, учасники Української академії лідерства, студенти, всі будуть приймати участь у цьому заході. І більш детальніше розкажіть про цей тиждень, так, з 12 по 19. Можливо, є якісь вже цікаві історії з приводу підготовки. Ми це вирішили зробити тому, що кожного з нас було дитинство і було багато історій, пов'язаних з Святим Миколаєм. І кожен цього нетерпінням чекає, і навіть якщо ми вже старші, ми все одно відчуваємо якийсь такий особливий трепет наближення цього свята. І ми б хотіли, щоб діти, які такого ще не мають або і не знають, зрозуміли, наскільки це є така велика таїна, яку треба відчути і зрозуміти, і почути, і нею насолодитися. І ми б хотіли, наші студенти, які мають це, і можна ним ділитися, щоб вони пішли до тих дітей і донесли їм, наскільки чудесним Свято Миколая. І особистими історіями розповіли їм цю казку.
У нас будуть залучені будуть всі студенти, буде багато ініціативних груп, таких маленьких по 5 людей, які будуть якраз розкидані по всіх точках, з якими ми домовимося: дитячі будинки, дитячі садки, школи і лікарні, і будуть з ними працювати, розповідати якраз ці особисті історії і вводити їх в цю казку. І в кінці до них прийде Святий Миколай з цими подарунками. Тому ми зараз у нас. Є велике бажання робити добро, і ми просимо також і інших долучатися до нас, долучатися і своїми як людськими ресурсами, приходити до нас, допомагати нам робити ці майстерки, бо є дуже багато дітей, які чекають подарунків. Також і небайдужих, які можуть і фінансово допомогти, або матеріально якимись своїми речами, які, можливо, вже не потрібні, або іграшки, які вже також, які вже діти повиростали, іграшки лишились. Чи, наприклад, те, як є ці спонсори, які нам допомагають із матеріалом, які ми можемо робити з них майстерки, їжею, будь-чим, яким ми можемо також приходити і ним ділитися. Ми все будемо все збирати в нашій майстерні і розповсюджувати, поширювати це добро всюди, по Миколаїву. Тобто ви плануєте, що це все свято, воно також охопить не тільки наш Корабельний район, а ще й у різних точках Миколаєва, так? Ну, ми зорієнтовані на школярів, саме якраз Корабельного району. Корабельного району, так. А от дитячі будинки і лікарні по місту. Ну, ось дивіться, як це все почалося. 3 листопада, так? Я вірно кажу? Так, так. Я була на відкритті, ти теж була там, так? Ми були гостями на відкритті УАЛ, Української академії лідерства. І там мене Василь Гошовський познайомив з Мар'яном та Олександром. Угу. От. Я побачила, що є ще ж проєкт «Батарейка води». І я звернулася по допомогу. І Мар'ян каже: ок, я відповідаю за майстер-класи, за волонтерство. Так. І я кажу: а можна я до вас звернусь? От у нас є до Миколаїв Миколаїв, є от такий проєкт «День несподіваного щастя». Чи можна попросити допомоги? У нас була перша зустріч, та, декілька днів тому. Так. І мені Олена передзвонює і каже: слухай, а діти, ну, студенти не настільки активізувались, в них вони бачать ось так, розмалювали мені майстер-класи, але я не буду оголошувати, що, тому що цікавинки не буде, сюрпризу, містерії не буде. От, і отак поширився проєкт, тобто з дня відкриття, просто з ідеї, а настільки я була, спілкувалася особисто з кожним, тобто я навіть робила Facebook-трансляцію, щоб ви розуміли, діти, хто грав на піаніно? Була студентка. Так, тобто студенти взяли і одразу почали, хтось сів за комп'ютер, так, почав шукати, да? Поробки, хтось ще щось. Тобто вони, щоб ви розуміли, це неймовірні діти, вони активізуються, їм кажеш, тільки даєш, ну, от, зернятко до землі, а вони вже добриво, вже огортають його, сонце насіляють, водичку ють. Тобто, я прийшла попросити про маленьке, а вони зробили ось так. І завтра буду спілкуватися в облраді та міськраді до Дергунової, обов'язково, це наша охорони здоров'я, так? Буду звертатися, щоб мені дали цифри по дітям, які є в нас сиротинці, так? Так, ти кажеш, сиротинці, дітсадки, вже балакала з завідуючою дитячого Катруся садочку, так, Константиновою Ольгою Олексійовною, от, будемо балакати з школами, і вони хочуть ще виїхати за область, але ці діти хочуть зробити подарунок не всім. Нам потрібно, там мені сказали, біля 300 одиниць подарунків. Ви розумієте, який масштаб вони затіяли? Це неймовірно. От, і вони їдуть, так, у вас буде подорож, і після подорожі вже в область. Тобто це свідчить про те, що, як вони вже зазначили, це не один день буде, не разово, а вони планують це робити постійно. Тобто наскільки в них щирі серця і ідеї вирують в голові. Насправді це дуже гарна ініціатива, і я дуже хотіла би, щоб побільше миколаївців приєдналося до цього дійства, до цієї акції. Тому, любі організатори такого чудового заходу, я вас дуже прошу, щоб ви дійсно також звернулися зараз до наших телеглядачів та
зазначили, можливо, у чому саме ще необхідна допомога, і як саме миколаївці можуть ще приєднатися та допомогти у цих заходах для того, щоб дійсно День Святого Миколая у місті Миколаїв запам'ятався, і кожного року він ставав ще більш масштабніший, ще більш великий, для того, щоб ще більше діточок охопити та подарувати їм дійсно таку казку, таке справжнє чудо. Ми запрошуємо вас до нас на Богоявленський проспект 319А, де відбуватимуться самі майстерні. Ми будемо робити подарунки для наших діток. І хочемо, щоб приходили всі-всі-всі бажаючі і робили разом це з нами, бо обсяги роботи насправді дуже масштабні. Також залучаємо всіх людей, які можуть допомогти нам матеріально, щоб робити ці подарунки, щоб купити якісь або солодощі, книжки, іграшки, одяг, або приносити свої речі, які є новими, або вони вже просто вийшли з користування, то в нехорошому стані, а, наприклад, іграшками ви вже не бавитесь. Ми могли би поділитися цими іграшками з дітьми в дитячому будинку. І всі-всі речі приносити також до нас, нашу академію, там буде такий пункт збору. Тому і всіх людей, які меценатів, які мають великі якісь фірми, також запрошуємо долучатися до цього, бо це є, бо насправді робити добро вміють всі, просто треба просто там відшукати в собі. А я б хотіла дуже попросити вас, телеглядачі, в допомозі, бо такий проєкт, як День несподіваного щастя, він лише стартує. Це перше таке свято, дуже цінне для кожного з нас, якщо дозволите. Ось такі листівки будуть подаровані дітям, які в лікарнях, на жаль, не зможуть прийти на свято Святого Миколая, і Миколай прийде до них сам. От, і дуже б хотілося, є в нас такий в Фейсбуці група така, благодійна, має назву «Від серця до серця». Я дуже попросила їх, щоб оці листівки вони розмістили в себе, і ті, що залишаться, у вас буде змога придбати їх, а гроші отримані підуть на наступні свята. Це на організацію буде наступний День несподіваного щастя, новорічний, буде Різдво, буде День захисту дитини, Великдень, це теж дуже гарне та світле, сподіваюсь на співпрацю. От, також 1 вересня, але я не знаю. На мій погляд, якщо дитина 1 вересня в лікарні, то це в нього, вибачте, канікули, так, ще продовжується, подовжено. От, дуже прошу вас, якщо у вас є можливість допомогти проєкту, чи фандрейзинг, будь-яким ресурсом, я буду дуже вам вдячна, бо звернулась до студентів, і тут пішов такий зворотній зв'язок нереальний, то може у вас буде така можливість. А я хочу подякувати і міськраді, і нашому степанцю Юрію Борисовичу за те, що я сьогодні тільки звернулась, і вже соки для дітей є. До речі, саме ці миколайчики, так, 5 чоловік, так, студентів, прийдуть допомагати. Фотозвіт, обіцяю побачити, як ми будемо пакувати ці 1000 з маленьким хвостиком, тобто для всіх дітей оціми руками, так, ми будемо пакувати подарунки. Дуже сподіваюся, що вам сподобається от така ініціатива, і нас стане ще більше, бо миколайчики, вони такі, нас багато, ми всі з добрим серцем. Це дуже гарна ініціатива, і насправді я дуже пишаюся, що в Миколаєві з'являється ще більше і більше активних людей, які хочуть робити не тільки наше місто кращим, а ще й робити умови для того, щоб діти, які живуть в нашому місті, які є миколаївцями, юними миколаївцями, також починали вірити в чудо, також починали розвивати ще більше. І це дійсно дуже гарна ініціатива. Отож, любі телеглядачі, ми вас запрошуємо до таких чудових ініціатив. А я нагадую, що в ефірі була програма «Молодіжний клуб». Зі мною сьогодні в гостях були студенти та ментор Української академії лідерів
лідерства, громадська активістка. Це люди, дійсно, які роблять дива своїми руками. І вони не бояться ніяких перепон, ніяких бар'єрів, тому раджу усім миколаївцям бути щирими та добрими один до одного і починати творити дива. З вами була програма «Молодіжний клуб» з ведучою Анною Ганжул. Залишайтесь з нами, будьте активними, креативними та успішними. До зустрічі в наступному випуску.